Добрий день тобі, красуня. Чула про нещастя? Кліматичний цербер лізе, ніби швидка Настя. Про пожежу на Гаваях. Повінь у Китаї. Кліматичну зброю хають, що робить не знають. Що сказати на це відверто? На все воля Божа. Помолюсь, схожу до церкви. Може, допоможе. А жара, яка місцями, урожай спалила. Мерзлота довічна, вже і та поплила. То все та лазер-спутник підігрів планету. Підіждем, прийде заступник. Вивіють, стане. Поки ждем від когось ласки, вдома, на дивані, з тєліка розкажуть казки, що то ми погані. Що їмо дуже багато м'яса, а корови пукають дуже завзято. Це од вас здоровий. Так повинна бути причина для такого лиха. Так і є. Та якимсь чином в ЗМІ про неї. Тихо!